«Замало бути». Так називається вистава Львівського театру імені Франца Кафки, прем'єра якої відбулася у Рівному. Перед нею Суспільне побувало на репетиції театралів. За словами режисера театру Германа Гошкадора, виставу створили у рамках проєкту «Play for UA», мета якого – збір коштів на ЗСУ під час різних мистецьких заходів. Формат вистави – це музика та вірші. Вони поєдналися у одну історію, наші рефлексії стосовно подій, які відбуваються, та, звісно, надія на майбутнє, на нашу дуже швидку перемогу. У виставі звучать вірші українських поетів Лесі Українки, Тараса Шевченка, Євгена Гуцела та інших, а також прозові твори. Згадують у них і останні події, пов'язані із війною в Україні, зокрема, захисників Азовсталі. В нас все норм, Азов б'ється. Ворог діє артою, авіацією, наземними засобами. Люди роблять історію. У декількох сценах звучать твори для органу у виконанні солістки обласної філармонії Олени Мацелюх. Для мене це є дуже незвична подія і незвичний концерт, тому що це є вперше. І взагалі хочу вам сказати, що бути першопрохідцем є дуже непросто. Власне, таке поєднання поезії, живого слова і органу, як сакрального інструменту, відколи я працюю органісткою, а це вже більше ніж 12 років, я це побачила, що це є вперше. Рівне стало другим після Чернівців містом, де показали виставу «Замало бути». Ми вже отримали багато позитивних відгуків, рецензій. Нам дуже приємно, навіть від професійних театральних критиків. Тобто люди вже побачили, яку театральну мову ми використовуємо, мову Пітера Брука, бо ми виступаємо в органних залах. Це специфічне місце для театру, не можна багато чого собі дозволяти, має бути все так строго, то ми вирішили в мінімалізмі створити виставу, нам дуже допомагає в цьому органна музика. Це була прем'єра і нас дуже цікавило, а як же це прийде, а як же люди сприймуть, а що ж це буде? І ви знаєте, хочу сказати, що нам вдалося. Люди були дуже задоволені, ми отримали надзвичайно багато позитивних відгуків. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.